Увага! Команда комітет дівчата 14+ на першому етапі. Повторюю, команда комітет дівчата 14+ на першому етапі. Увага! Категорії комітет чоловіків понад 84 кілограми та також молодь Ю-21 понад 84 кілограми будуть проходити етапи номер 3. Внимание! Категорія комітет мужчини 84+, а також молодіж мужчини 84+, будуть проходити на етапі номер 3.